Реабілітація, протези, фізичне відновлення та психологічна допомога. Нині ці напрямки в пріоритеті в українських медиків. І мова не тільки про військових. Психологічної підтримки потребують їх родичі, діти військовослужбовців, родини військовополонених та сім'ї загиблих героїв. В Одесі таку допомогу, зокрема, надає Центр реабілітації матері та дитини. Усіх охочих місцеві фахівці запрошують на безкоштовне обстеження та лікування у закладі. Тож, як він працює, дивіться далі. Трагедія в родині Тетяни Панченка із Запоріжжя сталася рік тому. Під Бахмутом загинув її чоловік Євген. Захищати країну він пішов добровольцем ще у перший день повномасштабного вторгнення. На фронті взяв позивний «Поет», бо писав багато віршів. Деякі пересилав дружині, як виявилося, як заповіт. Якщо загину, то повернусь. У мріях і снах буду з тобою. Ти в них побачиш свого героя. Я ангелом обернуся, тебе захищу. Вогнем і мечем я демонів б'ю. Ворога знищать мої побратими. І ти будеш сильна і вільна людина. І нашому синку ти нагадай, що батько загинув за наш рідний край. Син Богдан – тепер найголовніша підтримка для матері, та й навпаки. У хлопчика затримка психічного розвитку. Тож разом із сином Тетяна наразі в Одесі, у центрі реабілітації матері та дитини МОЗу. Жінка каже, медичної допомоги потребують обоє. Важко, але життя продовжується. Дитину потрібно подумати, бо затримка речі, не всі звуки виставлені в мові. Ми стараємося, навіть з моєю свікров'ю, з нашою мамою, постаратися улибатися, а поганому не думати. Ну, звісно, плачемо. Подолати тривожність та емоційну вразливість Тетяні допомагає психолог Ірина. Вона каже, дружини загиблих героїв часто замикаються в собі, тож важливо знайти підхід до людини, вислухати її, дати можливість виговоритись. Це основна частина терапії. Навіть коли вони починають плакати, ну, так виходять їхні емоції, почуття, і вони вже на другий раз вони більш з довірою йдуть і розповідають. Якщо в неї є бажання говорити про чоловіка, про ситуацію, яку вона, ну, яку вона переживає, то ми говоримо про це. Я її вислуховую. Теж із дітьми, постраждалими від війни. Фахівці кажуть, вони замкнуті, бояться виявляти емоції, тож необхідно спочатку відкрити їх, завоювати довіру, а далі вже коригувати емоційний стан. Наразі третина маленьких пацієнтів центру саме з родин військовослужбовців, військовополонених та вимушених переселенців. Треба заспокоїти, тому що вони всі такі, як їжачки, насторожені. Треба обійняти десь, треба десь погладити, подивитися в очі обов'язково, сказати, що все буде добре, ти у безпеці. Ну, це працює. Курс реабілітації у центрі триває 3 тижні та включає медобстеження, допомогу кардіологів, неврологів, стоматологів та інших фахівців. Наразі чимало пацієнтів приїжджають із Херсонщини, Миколаївщини та Запорізької області, але вже 2 місяці фахівці закладу і самостійно відвідують громади. Кажуть, там фіксують. Спеціалізованої реабілітації потребує все більше населення. Оглянувши 8 громад Одещини, нашого регіону, ми бачимо, що дуже багато діток є недообстежених. Це в першу чергу. Є дітки, які взагалі, ну, мають уже такі вади, де психолог не справляється, тому тут психолог вже направляє до психіатра і рекомендує матері, що ви маєте відвідати лікаря. І ми маємо такого лікаря тут в центрі. Згідно з останнім рішенням Мінохорони здоров'я, незабаром до закладу приєднають один із відомчих санаторіїв Одеси. І на цій базі вже буде створено потужний центр, головним завданням якого, власне, і стане психологічна реабілітація дітей, що постраждали внаслідок війни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.